Russia keeps committing war crimes in Ukraine. Here Russians shelled Bakhmut with incendiary munitions. Civilians still live in the city. The use of white phosphorus is also against the Geneva Conventions. In this intercepted call published by the Ukrainian Security Service SBU, the Russian soldier admits the use of phosphorus against Ukrainian positions, while being fully aware of the consequences and damage it can make. Прям зарево такое пиздало. Кошмар. Ну это у них нет такой хуйни. Такого наших. And here are a couple of great Ukrainian war stories. Enjoy! Десантної Січеславської бригади. У середині лютого 22-го року підписав контракт із Збройними силами України. Дуже хотів потрапити саме у 25-ту бригаду, адже, каже, тут служили чи не всі його однокласники. А вже у березні поблизу міста Верхньоторецьке Ілля з ПЗРК «Ігла» вразив свою першу повітряну ціль – ворожий літак Су-25. Це взагалі дуже смішно. Чесно, дуже-дуже смішно. Є такий у нас замполіт Константин Стопадов. От він постійно, ми були прикомандировані к 6-й роті, ЗРВ, к 6-й роті. І охороняли їх, їх пространство, їх небо над ними. І от Константин Стопадов, спасибо йому огромне, він кожен раз мене піднімав по тривозі. То есть воздух, все, я бежал на пост. Воздух, я бежал на пост. Воздух, я бежал на пост. Именно в той день он подходит, такий: «Илюха, я уже думал, тебе будить чи не будить, но воздух». И так получается, я подрываюсь резко, бегу на пост, поднимаю иглу, разворачиваюсь направо и вижу, как это Су-25 летит именно пузом ко мне. Недолго думая, накол, вийшла ракета, ушла, все. Другою ціллю, яку знищив Ілля, був ворожий гелікоптер К-52. Сталося це у травні поблизу населеного пункту Нью-Йорк. Потім почали залітати К-52 парами. І в один прекрасний момент мене з одної точки перебросили на другу точку, ближе к Нью-Йорку. Перший день моего дежурства. Первый раз я вышел, увидел крестик на горизонте, также сделали куст с иглы, мне сказали, как все пройдет. Горит. За освітою Ілля Столяр 9 років відпрацював на шахті. Себе так і називає – простим шахтарем. Приблизна вартість літака Су-25 – 11 мільйонів доларів. Also, if you want to support Warthog Defense, please become our member and get early access to new videos, exclusive members-only videos, and become administrator in comment section. The membership link is in the description. Rescues. Every day we had a guy last week, it's 6 rescues in 6 days. You know, he's doing the job every day.